17 кандидатів, сотні екземплярів передвиборчої агітації та мільйони гривень на таку кампанію. Виборчі перегони на Черкаському 194-му окрузі були насиченими, але спокійними і майже чистими. У день голосування ми вирішили поспілкуватися із трійкою потенційних лідерів політичних змагань. На чий штаб відпрацьовувала неповнолітня донька кандидата? А хто прийшов на вибори без паспорта? Юлія Донець переповість. Кандидатка від пропрезидентської партії, якій ще зі старту перегонів пророкували хороший результат, йде до своєї дільниці зрання. У підтримку взяла свою 14-річну доньку. Каже, попри свій юний вік, дівчина неабияк допомагала під час предвиборчої кампанії. Закликала громадян, роздавала листівки, газети з друзями разом. Виборчої помилки керівника Зе-команди не повторює і бюлетень на камеру не демонструє. Ну, це вже є таємниця. Не покажете? Да, звичайно, ні. Каже, якщо прийде в парламент, то вже має чіткий план дій і переповідає скорочену версію своєї програми. Це реформа медицини, реформа освіти, це заробітні плати, пенсії, достойне гідне життя кожного українця. Це інфраструктура, дороги, доступне життя та таке інше. Якщо ж люди не оберуть, то залишиться й надалі працювати ректором в одному з місцевих вишів. У мене є улюблена справа на сьогоднішній день. Я працюю, я є успішна в своїй справі. За годину на дільницю в іншому мікрорайоні крокує потенційний володар виборчої бронзи 194-го округу. Йде без дружини, мовляв, вона голосує на іншій дільниці, проте з помічницею. Журналістам також таємницю свого голосування не розкриває, однак дає натяк із присмаком самозакоханості. Воював за чудового хлопця, якому 29 років, який має дві вищі освіти, воював на Сході, відстоював 3,5 роки інтерес людей у Черкасах, щодня був з усіма виборцями, не з'явився, як більшість кандидатів перед виборами, а весь час відвідував людей, весь час їм допомагав, створював соціальні проекти, інфраструктурні проекти, воював за права людей. Якщо ж пройде до Ради, каже, ратуватиме насамперед за ті закони, які змусять депутатів і виконавчу владу відповідати за свої вчинки. Процедура відкликання депутатів місцевої ради, Верховної ради, імпічмент президента. Варіанту, що його не оберуть, навіть не розглядає. Я думаю, що я пройду. Ну, я з людьми спілкуюся, люди всі мене підтримують. Ну, чому я маю не пройти? Ну, якщо якісь фальсифікації будуть, то, мабуть, не пройду, да. А от родина третього кандидата, представника партії «Голос», приходить без самого кандидата Віктора Євпака. Той прибігає за 10 хвилин після. Я паспорт забув. Мовляв, за безліч справ забув про важливу деталь, адже до надважливого дня готувався майже без відпочинку. Підтримати кандидата прийшла уся родина – батьки, дружина та діти. Як завжди зі своїми батьками, ось ми, батько Микола Федорович, Ольга Вікторівна, ми ходимо голосувати весь час разом. На виборчій дільниці спершу робить сімейні фото, опісля береться обирати кандидата. Нам же таємниці голосування також не розкриває, лише натякає. За людину, яка горить Черкасами, любить Черкаси, закохана в Черкаси, хоче жити в Черкасах, розвивати, і для якої влада, там Верховна Рада і депутатство – це лише інструмент. А найголовніше – це служити місту Черкаси. Коли прийде до Верховної Ради, каже, реалізує всі свої обіцянки. Це створення робочих місць, створення екосистеми для всієї України, включаючи Черкаси, для створення нових якісних робочих місць малому і середньому бізнесі. Щоб люди, коли виходили на вулиці, бачили об'яву не «робота в Європі», а «робота в Черкасах». Якщо ж парламент не пройде, братиме участь у місцевих виборах і навіть має плани на мерське крісло. Є ще міська рада, є ще депутатський корпус в місті, є мерська позиція. Нині Центральна виборча комісія вже підрахувала понад 90% голосів. За ними золото позначок у бюлетнях збирає кандидатка від «Слуги народу» Любов Шпак. Однак офіційні результати повідомимо після оприлюднення їх Центрвиборчкомом. Юлія Донець, Сергій Косенко, Віка новини.